Ми вітання. Сьогодні вівторок, 8 жовтня. У студії «Об'єктив новин» Катерина Єгоренкова. І на початку випуску стисло про головні теми. Осінній призов на Харківщині. На службу відправили першу групу строковиків. Мешканці Слобідського району, яким обіцяли гарячу воду місяць тому, продовжують гріти чайники та каструлі. У такій ситуації 18 будинків. Дізнатися, коли приїде тролейбус або трамвай. Відслідкувати рух транспорту харків'яни можуть в інтернеті. Керівника обласного управління Держгеокадастру підозрюють у розбазарюванні землі на мільйон гривень. За даними прокуратури, йдеться про 4 епізоди у 2006 році. Слідчі встановили, що виконуючий обов'язки начальника, а тоді ще перший заступник, видав накази про безоплатну передачу ділянок на території Печеніського району у власність членам фермерського господарства. Площа землі 9 гектарів була більшою, ніж це дозволено законодавством. Наразі чиновникові закидають зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Тим часом у Харкові начальниця відділення Держбанку налагодила виплати фіктивним переселенцям. Викрили корупціонерку силовики СБУ. Оперативники з'ясували, що чиновниця оформлювала пенсії людям, які мешкають в окупованих районах Донбасу, але фактично не змінювали місце проживання. Через посередників вони сплачували за таку процедуру по 200 гривень. Чиновницю викрили на триманні двох траншів на 15 тисяч гривень. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру. Посібниця в організації теракту «Урок Пабі Стіна» Марина Ковтун отримала 11 років позбавлення волі. Але відсидіти їй залишилося менше року, згідно із законом Савченко. Прокуратура довела в суді, що саме Ковтун активувала та передала міну виконавцеві, який заніс її до пабу, де у 2014 році збиралася патріотична спільнота. Чи задоволені рішенням суду у самому пабі, розповість Анна Шевченко. Це 52-річна Марина Ковтун. У Київському райсуді жінку засудили до 11 років позбавлення волі. Звинуватили в пособництві в організації теракту у Харківському рок-пабі «Стіна». Також слідчі довели, що Ковтун незаконно зберігала арсенал зброї та боєприпасів в одному з гаражів в районі Павлового поля. Серед вибухівок – гранати, детонатори та протипіхотні міни. Усе це обвинувачена взяла на зберігання ще в жовтні 2014-го, коли стався теракт. Каким образом проводился этот обыск, каким процессуальным лицом там была подсудимая, и самое главное, почему считается, откуда, вот вы все слышали, что она владела этим гаражом, с каких источников доказательств было взято, что она владела этим гаражом. Адвокат засудженої не виключає, що його клієнтка буде звертатися до Європейського суду з прав людини. Оленєв підкреслює, реальне покарання Ковтун відбуватиме менше року. Згідно із законом Савченко, один день, проведений у СІЗО, у разі винесення обвинувального вироку, враховується за 2 дні ув'язнення. Ковтун перебувала в слідчому ізоляторі майже 5 років. За тими статтями, які інкримінувалися вказаній особі, максимальна стаття передбачає 12 років позбавлення волі. Вирок є 11 років позбавлення волі з конфіскацією усього майна для забезпечення позовів потерпілих. Восени 2014 року близько 10-ї години вечора всередині паба «Стіна» прогримів вибух. За словами очевидців, подія сталася поряд із барною стійкою з боку відвідувачів. Там залишили пакети з міною. Йшли от якраз напротив і сміялись, і одразу взрив. Бабах, посипались камні, стекла на нас. У момент вибуху в пабі було близько 20 людей. 13 постраждали. Серед них один з бійців добровольчого батальйону «Золоті ворота». Саме свою відкриту підтримку української армії працівники пабу називали основною причиною події. Для біженців, для військових, для дітей-сирот. Ми збираємо допомогу, ми цим займаємося вже більше 5-6 років. У кого які взгляди на те, кому ми допомагаємо, факт залишається фактом. Майже 5 років минуло з того дня, коли у пабі «Стіна» відбувся теракт. Тут провели ремонт, але уражене вибухомісце залишили, як нагадування про ту страшну ніч.
Бармен Роман Черненко розповідає, того дня працював. У момент вибуху чоловіка відкинуло до чорного виходу. Каже, і сам не зрозумів, що відбулося. Ні світу, темнота, жінські крики, гарь. Непонятно, що взагалі произошло. Вдоль барної стойки сиділи два парні, дві дівчинки, які постраждали сильніше всього. От, їх, собственно, допомагали винести на вулицю. Після вибуху, каже Роман, приміщення пабу відновлювали майже 3 місяці. Зараз вже пройшло майже 5 років. Люди перестають боятися, люди приходять, люди відпочивають. В основному, звісно, у нас більшість аудиторії, посетителі – це патріотично настроєні. Після оголошення вироку Марина Ковтун заявила, що провини своєї не визнає. Також стверджувала, що їй ніхто не пропонував взяти участь в обміні з Росією. Анна Шевченко, Дмитро Герасимов та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». У Харкові оголошено план перехоплення. У Троїцькому провулку сталося пограбування. У соцмережах повідомили, що бандити напали на автомобіль Volkswagen Touareg, що належить турфірмі, і забрали з нього 1 мільйон гривень. Але на місці представники агентства заявили, що пограбували не їх. У поліції прокоментували стисло. Невідомі з ножем забрали в чоловіка сумку із грошима та поїхали на білій Toyota Camry з номером АІ-1527СІ. Наразі цей автомобіль у розшуку. У столичній прокуратурі повідомили, що оголосили підозру нардепу колишніх 5 скликань у привласненні 1 мільярда гривень Укрсиббанку. Відразу декілька авторитетних джерел повідомили, йдеться про екс-депутата від партії регіонів і відродження Дмитра Святаша, який обирався від Харкова. За даними силовиків, упродовж 2008-2018 років група компаній АІС, яку контролює Святаш, набрала кредитів і не повернула. Колишньому нардепові інкримінують шахрайство за попередньою змовою в особливо великих розмірах і підроблення офіційного документа. Двадцять 4 призовники відправилися із Харкова на військову строкову службу. І ще понад 200 очікують розподілу. Усього до кінця року планують відібрати 1300 юнаків. Особливу увагу у військоматах приділяють психічному та емоційному стану строковиків. Детальніше – Ніколь Костенко. Дві команди призовників з Харкова відправляються на строкову військову службу. Усього 24 хлопці. Ще понад 200 очікують на розподіл близько 3 тижнів. Серед них 19-річний Михайло Макаренко. Розповідає, що піти до армії було його усвідомленим та зваженим вибором. Зачем оно надо? Скрываться, потом платить какие-то там налоги, штрафы, потом судимость, не дай бог. Ну зачем это портить? Портите себе, там скрываться до 27 лет. Ну 7 лет скрываться, ну а 1,5 года всего лишь только. Это ж не так уж и много, ну, я так считаю. Проводити призовників прийшли їхні близькі. Вікторія Ганшина розповідає, спеціально вирішили одружитися із коханим перед службою. І відпускати його до армії важко. Але додає, що одразу підтримала вибір чоловіка та не намагалася переконати залишитися. Я думаю, потрібно просто постійно чимось займатися. Ударитися в роботу, в спорт, во що угодно. Щоб було як можна менше свободного часу. Тоді, я думаю, буде краще, буде якось попроще. А от мати призовника Олена Кіріченко зізнається, спочатку намагалася вмовити сина не йти до армії. Каже, що тривалий час не могла змиритися з довгою розлукою, яка на неї очікує. Але тепер, запевняє, його вибором задоволена. Та в цей відповідальний день відчуває гордість. Я побачила, вони всі худі, лисі, ушасті. Звісно, ми переживаємо, не я, а всі батьки. Ми боїмося, ми сподіваємося, що все-таки офіцери віднесуться з розумінням в своїй роботі і уділять увагу нашим дітям. На заході військові Збройних сил та Нацгвардії продемонстрували професійний вишкіл та навички.
Цьогоріч виявилися непридатними до служби 10% строковиків. Чаще всього це, по-перше, опорно-рухального апарату хвороби, захворювання травлення, захворювання серцево-судинної системи, а також психічні захворювання та захворювання зору. Усього до кінця року до армії мають відправити 1300 призовників віком від 20 до 27 років. Особливості цього призову є те, що порядка 20% від загальної кількості призовників будуть проходити строкову військову службу територіально, тобто на території Харкова, Харківської області. Це в першу чергу частини Національної гвардії і наш державний прикордонний загін. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». Опалювальний сезон стартує у Харкові 15 жовтня. Таке розпорядження підписав мер Геннадій Кернес. Від зазначеної дати тепло почнуть подавати до лікарень, установ освіти, інших об'єктів соціально-культурної сфери, а вже по тому – до житлових будинків. Спочатку теплоносій поступає до осель низької поверховості і до будинків, розташованих у низинах. А вже після – до висоток і будинків, що знаходяться на височинах. Це стандартна процедура. Нагадаю, ще тиждень тому харків'яни скаржилися на велику кількість розритих тепломереж. Комунальники запевняли, що підготуються до опалювального сезону вчасно. 18 будинків – півроку без гарячої води. Жителі Слобідського району на початку вересня збиралися перекривати дорогу на знак протесту. Чиновники пообіцяли відновити послугу за 2 тижні, а потім іще за 2. Чи досі люди гріють воду у відрах, дізнавалася Вікторія Бондаренко. Ми знаходимося у Слобідському районі. Тисячі мешканців тут об'єднує одна проблема – відсутність гарячої води. Її немає у 18 будинках майже півроку. Дату підключення анонсували перші кілька місяців на дошках для об'яв. І кожного разу її відстрочували на місяць. Наразі ж немає ні повідомлень від тепломереж, ні води гарячої у кранах. Любов Філімонова мешкає у будинку на проспекті Героїв Сталінграда вже 20 років. Жінка проживає у квартирі разом з онукою. Говорить, дитина за ці півроку хворіла вже тричі, бо у квартирах не спекотно, та ще й переохолоджується у крижаній воді. Гарячої води, так, давно, плохо без гарячої води, звісно, хотілося б. Ви купаєтесь в тазики? В тазики, звісно, в тазики, холодно. Ви не боліли? Я – ні. Они болели. Мы с папой говорили, что они уже просто не понимают, наверное, вкус горячей воды. А еще, если долго вот, не мыться в горячей воде, могут начаться грибковые заболевания. Ой, боже. Это ты сама уже лечиться была? Да, читала. Я в интернете много чего читаю. Розлючені мешканці району через місяць після відключення почали дзвонити в усі дзвони. Комунальники обіцяли відновити послугу, але вода в кранах так і не потеплішала. У вересні жителі збиралися перекривати дорогу, але утрималися. До людей виходили віце-мер та комунальники. По мировому банку ми повинні були отримати відповідні комплектуючі для вирішення цього питання. Нам затримали поставку в районі там, 1,5 місяців, здвинули сроки. Ми сказали об этом, і 13 числа тут гаряче водоснабження буде відновлено. 13 вересня? 13-го, да, от зараз. Коли вказаний термін добіг кінця, назвали вже нову дату – 4 жовтня, розповіли люди. Мені жена дзвонила, обіцяють, все время переносять сроки, тобто… На месяц. У меня дочка, я не знаю, каждый месяц болеет. Потому что, ну, как бы она летом тоже купалась в холодной воде. Ну, там подогреет чуть-чуть себя. А вот так в основном, я говорю, Тань, вылазь уже, холодная вода. Что ты там плещешься в холодной? Папа, я привыкла. На сайті харківських тепломереж пишуть, що воду у цьому районі відключили 15 серпня, а причина – дефект засувки. Але ж, за словами мешканців, гарячої води немає з 12 травня. Речниця підприємства пояснила, дату відключення оновлюють зі зміною виду робіт. У Слобідському районі проводять ремонт теплотраси. Коли ж людям чекати води, не відповіли та запропонували написати офіційного запита. Вікторія Бондаренко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».
Із січня по вересень зареєстровано півсотні випадків несанкціонованого втручання у діяльність Південної залізниці. Про це повідомили у прес-службі відомства. Загалом, унаслідок дій сторонніх осіб, 42 потяги було затримано на 28 годин. Упродовж 9 місяців залізничники зафіксували 2 випадки розкрадання вантажів із вагонів, 8 випадків перекриття руху поїздів, 3 випадки виявлення вибухових пристроїв і 22 повідомлення про мінування. Скільки часу лишилося до прибуття тролейбуса або трамвая? Відтепер таку інформацію харків'яни можуть знайти в інтернеті. Нещодавно було створено портал, де відстежуються сигнали із трекерів, розташованих у кабінах наземного електротранспорту. Наші журналісти дізналися, що із цього приводу думають пасажири, і власноруч протестували новацію. Прослідкувати за рухом трамваїв та тролейбусів у Харкові тепер можна онлайн. Про це нещодавно заявили у міськраді. Проєкт під назвою «Зупинка» запустили в тестовому режимі. Думки містян з приводу необхідності такої новації розбігаються. Я думаю, що не потрібно. Ну, як? Ну, там же показувати, через скільки буде. Яка різниця, в принципі? Я не знаю. Не столько. Да, важно, мне кажется. Я буду знать, я поеду на этом транспорте, например, или пойду на метро, или еще куда-то, или поеду на такси. То есть вы считаете, нужно? Да, вполне. Слышала, считаю, в принципе, что нужно. Я думаю, если все-таки все получится, то это будет очень удобно. Чем? Ну, допустим, элементарно, когда приходишь на остановку, знаешь примерно, сколько ждать, курсирует ли в принципе транспорт. Ну, я думаю, що це буде дуже полезно. Наразі наліпки з QR-кодом, відсканувавши який, можна перейти на сайт, де видно, як рухається транспорт, розмістили тільки на кількох трамвайних зупинках. Трохи згодом, запевнили у міськраді, коди з'являться на всіх зупинках електротранспорту. Щоб перевірити, як працює нововведення, ми відшукали таку наліпку у центрі міста. А тепер я хочу перевірити, через скільки приїде трамвай за допомогою свого смартфона. Для цього сканую QR-код. Переходжу за посиланням та бачу, що трамвай 6-го маршруту має приїхати за 4 хвилини. Давайте перевіримо. Минуло вже 6 хвилин, а трамвая ми так і не дочекалися. 6-го трамвая ми могли чекати дуже довго, адже через ремонтні роботи вони не курсують. Проте сканування QR-коду свідчить про зворотнє. Натомість маршрути, які ходять справно, під час сканування побачити не вдалося. А от якщо зайти на сайт Smart.ria.info вручну, інформація виглядає більш правдиво. Каждый троллейбус и трамвай в городе оборудован специальным трекером, который определяет его местоположение в реальном времени. Наша задача – открыть эти данные для того, чтобы такие крупные компании, как Google карты, Apple, например, компания EasyWay, либо 2GIS, либо любые другие приложения, которыми пользуются харьковчане, чтобы в этих приложениях появилась информация о том, как двигается транспорт, когда его ждать на конкретной остановке. Наразі, додав Дробот, все тільки налаштовують. Звідси й багато несправностей, які усунуть найближчим часом. Smart.ria.info – це лише первинний портал, який було створено за ініціативи харківських розробників. Валентина за кермом трамвая вже багато років. Жінка каже, трекер встановили вже давно, тільки раніше пристрій використовували для робочих цілей у КП «Міськелектротранссервіс». Є устройства, вони бачать, де з ДТП пройшло, і сообщають СДУ. Нам дзвонять по телефону і кажуть, що там-то і там-то стоїть движення. От вони слідять за цим. Вони слідять і нам сообщають. Все, що треба їхати там другим путем, що задержка в лінії. З міського бюджету на новацію кошти витрачати не планують. Крім того, вже скоро розробники мають створити функцію прокладання маршруту. Після трамваїв та тролейбусів проєкт «Зупинка» може торкнутися маршруток та автобусів. Принаймні, про такі плани повідомили у мерії. Світлана Єченіна, Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив». В оперному театрі з'явився власний привид опери та балету. Деталі – після блоку новин економіки. Я передаю слово Олені Нагорній.
Вітаю, ви дивитесь новини економіки. Українців не задовольняють їхні зарплати, а на Харківському коксовому заводі проходять обшуки. І детальніше про це. Українці хочуть заробляти більше. Аналітики однієї з приватних компаній соціологічних досліджень озвучили суму доходу, який люди називають достатнім. Це понад 19 тисяч гривень. Водночас реалії інші. За даними Держстату, у вересні середня зарплата склала 10,5 тисяч гривень. Аналітики відзначають, що переважна більшість українців, що працюють, незадоволені своїми доходами. Зароблених грошей досить кожному п'ятому. На Харківському коксовому заводі сьогодні проводяться слідчі дії. Як підтвердили в поліції, на підставі ухвали суду. Але подробиці невідомі. Минулого тижня нові керівники підприємства зустрічалися з мером та мешканцями Новобаварського району. Пообіцяли зменшити забруднення середовища, а факел прибрати за 2 роки. Нині завод очолюють Сергій Кузяра, відомий як донецький вугільний трейдер, і його бізнес-партнер Олександр Мельников. Обох ЗМІ неодноразово пов'язували з родиною Януковичів, зазначають у Харківському антикорупційному центрі. Раніше Сбербанк Росії, у якого в заставі було майно заводу, виграв суд і оформив на себе право власності. А наприкінці вересня передав підприємство в управління Кузярі та партнерам. На Харківщині більше 3,5 сотень власників елітних автівок не платять податки. Йдеться про машини не старше 5 років і дорожче, ніж 1,5 мільйона гривень. Загалом їхні власники заборгували державі майже 7 мільйонів. Про це заявили в облуправлінні податкової служби. І додали, що ще 5 тисяч мешканців регіону заборгували майже 34 мільйони гривень. Це власники квартир площею більше 60 квадратних метрів та будинків понад 120 квадратів. Податківці нагадують, що боржникам загрожує застава, арешт майна чи заборона на виїзд за кордон. Перевірити свою наявність в списках можна на сайті служби. Продовжуємо блок новин економіки на часі рубрика «Об'єктивні ціни». В огляді вартість йогурту. На цьому товарі ви можете заощадити більше, ніж 0,5 гривні. І на сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар – 24 гривні 87 копійок, євро – 27,34 та польський злотий – 6,31. На цьому я завершую. Випуск продовжить Катерина Єгоренкова. Бажаю вам успіхів. Побачимось. В ефірі «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. Випускниці інклюзивного модельного агентства вперше вийдуть на подіум головної регіональної фешн-події. За 4 дні до показу вони вперше приміряли колекцію. Які емоції перед дебютним виступом відчувають моделі на візках? Та чи встигне дизайнер доробити одяг, знає Вікторія Яковенко. Анна Останкіна – модель першого в Україні інклюзивного агентства. Зараз разом готується до головної регіональної фешн-події, яка відбудеться цієї п'ятниці та суботи. Це все дуже волнительно, захоплююче, тим більше, коли не просто так прийшов, тобі сказали, тут пройдись, дизайнер сказав свою ідею, та там за 2 години, да, з одної репетиції, а тут ціленаправлено, примірка буде, ніколи не участвував в примірках, перша примірка, ніколи непосередньо так для тебя шьют со всеми нюансами одежды, это здорово. За словами Олени Шингарьової, керівниці агентства, за 3 місяці навчання моделі на візках вже навчилися дефіле, основам макіяжу та фотопозуванню. 10 моделей будуть приймати участь в показі, а остальные будут помогать в подготовке, то есть наши же модели будут делать визаж. Модель Христина Кузьмінова вже не вперше буде дефілювати на подіумі. Розповідає, головне в її професії – повністю втілитися в образ, який створив дизайнер. Чому багато нервничають лі перед виступленнями, лі перед показами? Дуже багато людей фокусуються на себе. І я думаю, що таке, як рекомендація чи лікарство, просто потрібно думати, що ти можеш віддати, що ти, як ти можеш навіть своїм образом, своєю енергетикою, що ти можеш дати людям. Дизайнер Олександр Бевзюк розробляє одяг для інклюзивних моделей вже 7 років. За його словами, колекція для прийдешньої фешн-події ще у стадії розробки. Колекція буде
исполнена в классическом дениме с дополнением отделок из трикотажа, искусственного замша, с дополнительными белым, серым и классический цвет мальбора. Також дизайнер розповів, що досі не уявляє повних образів моделей, але до показу має встигнути. Вікторія Яковенко та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив». У межах другої національної бієнали молодого мистецтва, що триває до 31 жовтня, проходить масштабна інсталяція «Привид опери та балету». Над її створенням працювали понад 200 дітей. Кількість робіт не можуть злічити навіть організатори. Містичними коридорами підвалу «Схід опера» блукала Аліка Піхтерева. У Харківського національного театру опери та балету з'явився власний привид, якого створили понад 200 дітей. Масштаб цієї виставки вражає навіть її організаторів, а кількість робіт, яка тут представлена, достовірно невідома. Загадковими лабіринтами підвального приміщення «Схід опера» блукаємо разом з 12-річною Дарією. Хист до творчості дівчини не обмежується листками та полотнами. Спеціальними фломастерами вона подарувала унікальність власній куртці. У майбутньому, каже, хоче розробити лінію авторського одягу. Дарії цікаво малювати людей, згодом наділяти їх власними образами. Художниці подобається експериментувати з виглядом очей. Ця картина має назву «Що коїться в голові у людини, коли вона мислить». Вот это мозг муравейник, который в нос перетекает. Таке велике та барвисте полотно юна мисткиня створювала самотужки дуже довго та плідно. На виставці представлені ще кілька робіт дівчини, одну з яких вона малювала у віці 5 років. Живе плаття, ну, как бы это сам какой-то мир, туда заходишь в плаття и попадаешь туда. Мої старі ще роботи лежать, я так удивилась, коли їх побачила. Я ж в дитинстві їх зовсім по-другому представляла. І взагалі тут дуже класно і так атмосферно. 14-річний Іван – автор скульптури, що уявляє собою людину-робота. Виявити, яких якостей в цій особистості більше – завдання глядача. У нього там щось, як будто храниться внутрі голови, і потрібен якийсь код, щоб її відкрити і побачити, що там. Вот. Да. Скульптуру створювали з різноманітних підручних матеріалів: пінопласт, гіпс, пластик, монтажна піна, папір. Цветочки, ну, возможно, это кусок того, что хранится внутри его головы, или снаружи. Масштабну виставку вихованці студії Азані Зіма заготували понад 5 років. Деякі учні вже встигли стати самостійними митцями та вирушили працювати за кордон. Робіт було настільки багато, що їх щільно розміщували у невеликій студії. Декілька місяців тому їх можна було побачити у підготовчому сумбурному вигляді. А вже зараз кожен має змогу розгледіти експонати окремо. Ми зробили ту експозицію, яку мечтали, щоб вона виглядала не как привычная выставка, а действительно с элементом какой-то театральности, детской игры. Тут как будто большой такой ребенок игрался, и когда зашел первый посетитель, он как бы исчез, растворился, оставив свои какие-то игрушки. Вражати відвідувачів організатори готові не тільки містичними картинами та загадковими скульптурами, а й такою саморобною каруселлю, яка має приємний запах деревини, а коли приводиться в рух, заспокійливо та рівномірно звучить. Декількаповерховий пристрій, що за формою нагадує торт – результат роботи кількох сотень людей. Маленькі фігурки людей з усією старанністю розмальовували діти студії. А вже дорослі з відкритої майстерні «Гараж Хаб» вигадали такий механізм-карусель. У нас була задача зробити ось таку історію якоїсь такої антивавилонської башні, яка фактично упорядочує Вселенну, а не наоборот. Закінчення виставки, яка входить до програми другої бієнали молодого мистецтва, 31 жовтня. Організатори кажуть, поки не уявляють подальшу долю такої величезної кількості робіт. Проте мають надію знайти велику залу, де привид опери та балету міг оселитися назавжди. Аліка Піхтерева, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».
Дітлахи із багатодітних сімей підгодовують тварин у зоопарку. Упродовж тижня вони збирали жолуді та каштани у парках. Дехто приніс майже 15 кілограмів. Акція під назвою «Дари природи» для друзів стала уроком природознавства для дітей. Вони вивчали, чим харчуються тварини. Найбільше зібрані ласощі вподобали ведмеді. Діти з багатодітних сімей чекають на відкриття харківського зоопарку. Кажуть, вже скучили за улюбленими тваринами та вирішили підбадьорити їх у прохолодну погоду. Дітлахи збирали жолуді та каштани для своїх улюбленців. Несмотря на таку погоду, ми збирали каштани і жолуді, щоб наші животні із зоопарка змогли ними полакомитися і поігратися. Я дуже соскучився за животними із харківського зоопарку. Я для них зробив подарунок. Я зібрав для них 15 кілограмів каштанів. І мені дуже подобалось. Батьки дітлахів змагалися, хто назбирає більше. Така акція стала не лише конкурсом на швидкість, а й пізнавальною грою. Відтепер діти знають, що бегемоти, тигри та леви не їдять таких ласощів. Це раціон ведмедів, дикобразів, нутрій та інших гризунів. Наші діти активно включились в эту идею и собирают на протяжении вот уже, наверное, недели желуди и каштаны для жителей Харьковского зоопарка. Мы, к сожалению, последние несколько лет не можем попасть в Харьковский зоопарк в силу того, что он на реконструкции, но мы знаем, что животные там живут, и им нужна тепло и забота. У зоопарку кажуть, особливо гостинці вподобали ведмеді. Адже для клишоногих, що живуть у дикій природі, це основний раціон. А у зоопарку їх привчили до картоплі, буряків та різних каш. А от дикобрази та нутрі не здогадалися спробувати каштани та жолуді на смак. Активными участниками этого действия были дети, которые с энтузиазмом включились в работу. Если каштанов было предостаточно и найти их не составило особого труда, то желуди в этом году редкость, и чтобы их собрать, ребятам пришлось очень потрудиться. Для них это не был урок природознавства, але на улице, кажут батьки. Виктория Бондаренко, медиагруппа «Об'єктив». І це всі новини на сьогодні. На сайті «Об'єктива» завжди є свіжа інформація. Стежте за оновленнями. Я на цьому прощаюсь до завтра. Гарного вечора і до зустрічі.